Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про напрямки та результати роботи Дніпропетровського обласного молодіжного центру. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook у openTVmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії комунікаційний менеджер Дніпропетровського обласного молодіжного центру Андрій Боровенський та менеджерка з молодіжної роботи Марія Бушанська. Вітаю вас. Вітаю. Дніпропетровський обласний молодіжний центр провів опитування молоді у Кривому Розі щодо потреби створення молодіжного центру у місті. Про це ми нещодавно говорили з вами на ефірі. І цікаво ж сьогодні поговорити про його результати і вашу діяльність та найближчі стратегічні цілі в молодіжній роботі регіону. Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, нагадайте, що це за опитування, як його проводили і скільки людей опитали? Власне, це було опитування у Кривому Розі, да, щодо потреб для молоді у молодіжному центрі в місті. Ми опитали 1103 людини, і його результати які? Знають, що таке молодіжний центр, 72% з опитаних, а хотів б відвідувати його 85%. Найбільш затребуваними та важливими напрямками роботи майбутнього молодіжного центру опитані вважають. Серед цих варіантів можна було обрати декілька відповідей. Освітній, тобто тренінги, майстер-класи, лекції, спікінг-клаби – 47%. Творчий напрямок – 49%. Розвиток волонтерства – 20%. Розвиток потенціалу молодіжного підприємництва – 16%. Розважальний – це різні настільні ігри, вечірки, концерти, фестивалі – 54%. Профорієнтаційний – 12%. І надання соціально-психологічної підтримки – 21%. Власне, найбільш цікаві для молоді теми в Кривому Розі – це розвиток soft і hard skills. Це мистецтво і творчість, і вивчення іноземних мов або спікінг-клаби. Ось так, найважливішим освіту саме вважають, такі напрямки розвитку більше, можна сказати. Пані Марія, що в підсумку ось дасть це опитування, і взагалі цікаво, як воно проходило, які емоції були? Опитування нам дало вже та розуміння потреб молоді, та які б заходи вона хотіла відвідувати, яким би вона хотіла бачити той молодіжний центр. І в майбутньому, в найближчому майбутньому, ми хочемо показати результати цього опитування місцевій владі та і адвокатувати саме створення молодіжного центру, відштовхуючись від тих самих потреб молоді, та які ми дізнались. Емоції від проведення просто неймовірні. Це було чудово. Ми проводили презентації в різних навчальних закладах міста Кривий Ріг. Цьому нам дуже сильно посприяв департамент по справах сім'ї, молоді та спорту при виконавчому комітеті Кривого Рогу. Проводили презентації. Молодь в Кривому Розі насправді дуже сильно заряджена, вона дуже активна. Не всі попередньо долучалися до волонтерства, але хочуть, прагнуть, бо ми їм відкрили нову можливість. Молодь більше дізналася, що таке взагалі молодіжний центр, для чого він, як вона там може саме проводити своє дозвілля, і що це, ну, є безоплатним. Тобто тобі не треба платити за якісь послуги, коли ти приходиш, ти можеш поспілкуватися зі своїми однодумцями, знайти нових друзів, прокачати якісь свої навички та в англійській мові, як Андрій попередньо зазначав, також якісь свої професійні навички, м'які навички. Це, ну, з того, що як приклад можу навести, це тайм-менеджмент, дуже популярна тема станом на зараз по всій Україні, не тільки в нашій області. Проводяться дуже активно різні тренінги з приводу тайм-менеджменту, молодь дуже активно до них долучається. І от коли ми проводили презентації, в більшості це було в укриттях. На жаль, та в нас такі реалії, але було дуже комфортно, молодь дійсно дуже активна, відповідали на питання, їм було цікаво слухати, вони були дуже зацікавленими, і ми навіть не очікували цього, бо ми думали, ми прийдемо, щось їм розповімо, а вони, ну, якби, сильно не зацікавляться.
А вийшло так, що мені потім писали і нам на сторінку писали в інстаграмі з приводу того, як долучитися до молодіжного центру, до його діяльності в плані вже як волонтерська діяльність та по створенню. Ініціативна група є в Кривому Розі та планує створювати цей молодіжний центр. Тобто дійсно здоровий інтерес існував, зрозуміло, що це цікаво, корисно, головне – безкоштовно, якісь перспективи нові для молоді дійсно відкриваються. Пане Андріє, що, як подібні опитування допомагають у діяльності молодіжного центру? Опишіть, будь ласка. Дані опитування допомагають тим, що дають напрямок роботи, вони фіксують так би мовити, потреби молоді, те, що необхідно їй для того, щоб спрямовувати свої зусилля і ресурси на те, що дійсно необхідно в тому чи іншому місті. Кожна область України, кожне місто, навіть в одній області у молоді є своя специфіка, свої особливості, якісь локальні, регіональні. І для того, щоб це розуміти, необхідно власне проводити хоча б опитування, ще краще великі дослідження з фокус-групами і так далі. Це є невід'ємною частиною взагалі будь-якої ефективної роботи і при її початку і вже, власне, при моніторингу і оцінці власної діяльності. Дякую. І що можна я додати до цього? Взагалі, як має будуватися молодіжна робота в цілому, не тільки кажу зараз про Дніпропетровський обласний молодіжний центр, з якого ми, але й будь-яка інша громадська організація або комунальний заклад, який займається роботою з молоддю, спочатку формується гіпотеза з приводу того, а яка проблема в теорії може бути. Потім ця гіпотеза та вже досліджується, і вона або стає правдивою, або неправдивою. І ми, коли відкривали YouPoint, і коли визначали те, що нашій області дуже сильно необхідно розвивати саме цю ланку опитувань. Ми завжди, коли їздимо по різних громадах, молодіжних центрах, коли ми були в навчальних закладах, ми дуже сильний акцент робили на тому, що ви можете до нас звернутися, запропонувати свою тему опитування, і ми його проведемо. Бо є гіпотеза, її треба підтвердити. І тільки після цього починати будувати свою роботу для того, щоб вона була ефективною і для того, щоб вона впливала якось в майбутньому на молодь і взагалі на нашу громаду, на нашу область і на Україну в цілому. І тому от найближче опитування наступне, яке ми плануємо, це з приводу якби утвердження української ідентичності, як себе ідентифікує молодь, та чи вважає вона себе українцем. І якщо гіпотеза та підтвердиться, що все ж таки треба якось утверджувати цей момент, то будемо вже планувати подальшу свою діяльність по розвитку. Це опитування буде проводитись локаційно, десь у місті чи на всю область? По всій області. По всій Дніпропетровщині. Тобто доволі цікаво. Дякую. А от чи виникали складнощі під час проведення цього опитування? Які виклики, можливо, давали, окрім тих, що в укритті перебували і змушені були презентації свої проводити саме в укриттях? Приводу укриттів там є власна своя специфіка, бо нам зазвичай збирали дуже багато молоді, це від 100 до 200 навіть було, доходило. Укриття, вони в основному дуже довгі. І дуже важко було докричатися до тієї молоді, яка там десь позаду сидить. І іноді навіть під час презентації доводилося кричати задні парти, а ви мене чуєте? Тому що вони там між собою щось розмовляють, якось, можливо, ділилися враженнями, чи просто не чули, не доходила до них ця інформація. І ми виходили з цих ситуацій по-різному, насправді. Ми ставали посередині цього укриття, щоб якось воно звук доходив і в одну сторону, і в іншу сторону. Нам і надавали мікрофони з колонками, теж був такий формат. Ще ми для себе шляхом рефлексії дійшли до того, що дуже важливо перед
тим, як почати проводити презентацію, розповідати про опитування, треба молодь ввести в курс справи, а що таке взагалі молодіжний центр. Навіщо саме тобі це опитування? Ми розповідали, що таке молодіжний центр, що ви там можете отримати, навіщо саме вам проходити це опитування, чому саме ваша думка важлива. І тільки після цього ми підходили до того, що а от, а ви вже можете своїми власними силами посприяти тому, щоб відкрився молодіжний центр в місті. Бо місто насправді дуже довге. І ми розуміємо, і влада там розуміє, що треба відкривати декілька молодіжних центрів. Кривий Ріг, ой, там більше 200 кілометрів довжину, та найдовше місто в Європі. І дійсно треба відкривати декілька молодіжних центрів так. По всьому місту, бо ну, складно охопити доїхати, охопити складно. Та. І молодь теж про це казала нам на презентаціях, що коли вже зрозуміли, що саме таке молодіжний центр, вони починали кричати, нам треба не один, нам треба декілька, місто велике. Тому складнощі були, але ми їх долали, і я вважаю, що долали їх дуже влучно, бо ми після кожної презентації рефлексували, а як було б краще зробити, як нам краще відкритися для тієї молоді, з якою ми комунікуємо, бо завжди все формується на щирості. Чим більш щирий ти з тими людьми, з якими ти розмовляєш, тим більше вони тобі довіряють, і тим більше вони хочуть робити те саме, що робиш і ти, долучатися до активізму, до волонтерства, до громадської діяльності, творити дійсно, краще тепер. Дійсно, гарний результат. Так, так. Пане Андрію, от після того, як респондент під'єднався до чат-боту і пройшов опитування, що відбувається далі? Чи бачив він результати, от як подумали його однодумці, можливо, який вони обрали варіант із опитуваного? Так, власне, після того, як молода людина підключилася до чат-боту, вона стає частиною спільноти юрепортерів і юрепортерок. Далі вона може проходити опитування вже і інші регіональні, локальні, всеукраїнські, і таким чином впливати на ті чи інші речі, проекти, які далі будуть засновані на даних, що зібрані під час опитування. Також спільнота юрепортерів, вона має можливість і розказати про свою історію і на сторінках YouPoint Дніпро, тобто необмежена локаційна, так? Тобто наших і на сторінках всеукраїнського проєкту «Юрепорт Україна». І, власне, також виграти унікальний мерч, наприклад, від Кедрова, і долучатися до заходів для спільноти юрепортерів, які, наприклад, ми проводимо по всій області. От, за минулий місяць ми провели таких 4 заходи для спільноти юрепортерів. Це у Васильківці, у Тернівці, у Новомосковську, поки що Новомосковську, і у місті Кам'янське. Власне, окрім того, що це заходи, які об'єднують спільноту, вони також несуть за собою ціль того, що у громадах ми навчаємо тим чи іншим організаційним моментам, речам, показуємо нові формати різних заходів. Ті ж самі ігротеки, які можуть бути серед молоді популярними, у більшості випадків вони проводяться обмеженою кількістю ігор класичних старих, таких як а-ля «Мафія», «Уно», щось подібне, але це цілий мультивсесвіт. І, на жаль, виявляється так, що багато як ведучих у громадах, так і самої молоді не знають про це. Є більш нові, цікаві, розвиваючі ігри. Ну, тому так, відкриває для себе щоразу щось нове. А от підсумовуючи от це опитування, чи є зараз вже якесь певне розуміння чи припущення, коли саме може відкритись перший молодіжний центр у Кривому Розі, якого так чекає молодь? Скільки етапів ще треба буде пройти до самого втілення цієї мети? Ну, власне, молодіжний центр в Кривому Розі вже є, але треба ще.
От для цього ми і проводили опитування, щоб аргументувати його необхідність і те, щоб робити його в тому районі міста, і щоб він працював в той час, тоді, коли це необхідно. І він займався саме тим. Робота над цим ще триває. Триває. Нещодавно Дніпропетровський обласний молодіжний центр брав участь у тренінгу з адвокації. Пані Марія, розкажіть, будь ласка, що це був за тренінг і які його результати? Ми, власне, організовували цей тренінг за підтримку Українсько-Данського дому. Було залучено фінансування на проведення двох хвиль тренінгу з адвокації, і першу хвилю ми вирішили провести в місті Новомосковську, оскільки був запит на створення молодіжної ради, і треба було якби пояснити молоді, що адвокація – це не про адвокатів, а це про те, що як саме донести до влади свою думку і як поборотися з причинами якоїсь проблеми. Та, тобто адвокація – це ми вирішуємо не наслідки проблеми, ми вирішуємо першу причину. Це зміни до законодавства, до різних документів, та, які були прийняті, або внесення якихось нових змін. Провели тренінг чудово, дуже класну молодь вдалося залучити, всі були дуже активні. І я особисто, як організаторка, яка пробула там з ними 2 дні, я була дуже щаслива бачити ці обличчя, ці заряджені обличчя, вогники в очах, що люди дійсно готові вносити зміни, дійсно готові боротися для нашого спільного кращого майбутнього. На цьому тренінгу молоді ми розповіли, що саме таке адвокація, як побудувати цикл адвокаційної кампанії, поговорили про вертикаль-горизонталь влади, також поговорили про те, як їм краще було б побудувати от саме їхню адвокаційну кампанію, яка побудована на їхній проблемі, що вони бачать, що вони хотіли б змінити. І також ще вдалося, чому я дуже сильно рада, залучити мера міста Новомосковськ Сергія Резніка. Він був з нами одну сесію, 1,5 години, розповідав про те, як взагалі побудована місцева влада в них, які питання вони можуть вирішувати, які питання вони не можуть вирішувати. Також відповідав дуже активно на питання молоді присутньої, так, які вони ставили. І загалом, чесно, сесія була чудова, бо я ніколи не думала, що вдасться масштабувати так, настільки та привести начебто людину, яка там десь зверху, але він не зверху, він тут. Був поруч із молоддю, так, пане Андрій? Я би хотів додати, що дійсно і Магія, і я, як організатори, були вражені молоддю, їх зарядженістю. Я справа в тому, що згадав історію, яка дуже показала, мені здається, що один з хлопців молодих, який зареєструвався, прийшов на тренінг. На жаль, що так сталося, але він думав, що адвокація – це про адвокатів, що буде тренінг з юриспруденції або правознавства. Але йому так сподобалося, що він навіть залишився, він навіть був одним з найактивніших учасників цього тренінгу. І це був 2-денний тренінг-інтенсив, який з ранку з 10 до 6 вечора, і він прям надихнувся цим. Надихнувся. Тобто його очікування не справдилось. Він більш боявся, так, а отримав більш гарний для себе результат і позитивний. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про напрямки та результати роботи Дніпропетровського обласного молодіжного центру. В гостях нашої студії були комунікаційний менеджер Дніпропетровського обласного молодіжного центру Андрій Боровенський та менеджерка з молодіжної роботи Марія Бушанська. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook open.tv.media/відкритий. Та читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.